Виконання Мінських угод продовжили на 2016 рік. Нові можливості та нові ризики, що принесе Україні зона вільної торгівлі з Євросоюзом. Шокін на вихід або чи стане голосів для відставки генпрокурора цього разу? Це програма «Висновки». Вітаю вас! Виконання Мінських угод продовжили на 2016 рік, принаймні на першу його половину, поки діють санкції Заходу проти Росії. У ЄС і США наполягають на тому, щоб навесні на Донбасі пройшли вибори. Для цього Верховна Рада має прийняти зміни до Конституції і проголосувати закон про вибори на окупованому Сході. Підписанти Мінських угод вже заявили, що за 10 місяців жоден пункт не був виконаний у повному обсязі. Навіть перші два – про припинення вогню і відведення озброєння. Головний підсумок роботи тристоронньої контактної групи у 2015 році – припинення масштабного кровопролиття. Є домовленості про відвід гармат калібром менше 100 мм, проте виконання цієї домовленості дотримувалась лише українська сторона. За минулий рік з великими труднощами, але вдалося звільнити з полону понад півсотні українців. У ряді населених пунктів Донбасу зараз йде відновлення ліній електропередач, систем воду і газопостачання, залізничного сполучення, а мирні жителі постраждалих районів отримують гуманітарну допомогу. Чергове повне припинення вогню на Донбасі стартувало 23 грудня. Для того, щоб українці на окупованих територіях змогли зустріти Новий рік і Різдво у мирній обстановці. Але вже наступного дня бойовики зірвали домовленості, обстрілявши зграду Попасну та Троїцьке Луганської області. Не оминулось без сутичок і у перші дні Нового року. Тиждень в зоні АТО далі без коментарів. Це все відстріляно, бойове. А вот эта ихняя вся система обороны, она раскидана буквально тут таким как бы поясом, как китайской стеной, короче. Грубо говоря, за ЛЭП, то есть, да, все, что за линией электропередач. Вот не, они буквально вот тут уже 600 метров они сидят. Перемирие не соблюдается. Попытки постоянно выявить наши огневые точки, провокации. Обстрелы ведете с СПГ, АГС постоянно. Такое, как прямой из обороны, нету давать ответку. Если угрожает жизни, конечно, ответку мы даем. Ну, лучше, чтобы было легкий морозец, чтобы не было грязи, звичайно. Тому що зараз, якщо буде плюсова температура, з цією сирістю грязь буде, ну, саме бачите, яка. Так що ви тут нічого не зробите, сухої погоди вже не буде. Установка, в принципі, з кожним днем накаляється, по суті. Провокації все більше і більше. Стараємося мовчати, терпіти, ну, до пори до часу. Ну, провоцируючи що рано, що днем, що ввечері, кожні сутки. І крайнім часом почало прилітати більш-менш щось крупніше, як мінімум РПГ, СПГ. Тобто, якщо раніше просто була стрілкотня, то зараз вже прилітає. Стіни трясуться нормально так. А точка у нас знаходиться в центральному хаті, виходить, сидимо так. У нас стоїть впереді всіх точок. А скільки звідси до Сєпарів? Звідси до Сєпарів? Смотря в яку сторону, там в одну сторону 400 метрів, в другу сторону 800 метрів. На метеостанцію до аеропорту там 1000 чимось метрів. Тобто, в принципі, небагато. По суті, є точки, де до Сєпарів там 80 метрів. До їхніх позицій. При тому, при всьому, що говорять, що перемир є, я його просто не помічаю. Тому що він дуже... Ближайший момент зараз. Це Сєпари, да? Так, стріляють по нашій стороні. Вони стріляють по 93-й бригаді зараз. Стріляють, працюють в центр поля. Там в них точка є. Ми її так практично не достаємо. Вони по нас можуть, ми по них не можемо. Ми провоцируємо, стараємося підтримувати, але бувають такі моменти, коли підходять дуже близько. Буквально там до перемир'я підійшла група 4 чоловік. Один з них унічтожений. Ну, забрати не змогли, бо тому що нас сильно обстріляли.
з крупнокаліберних пулеметів з СПГ, вони свого відтягнули, просто забрали, був поранений. Але хлопці молодці, спрацювали, це на точці мажор, на третьому мажорі теж було подавлення, хотіли штурманути. Ми працювали, хлопці молодці, подавили повністю штурм, знищили десь около 5 чоловік, вони там і залишилися, потім вони їх витягли. Тому що де ми не можемо перейти, там зараз мішають, і ми не можемо їх забрати звідси. А в принципі не потрібно, скажіть, це дорожче, ніж там труп якогось сепаратиста. Ви можете навіть, от подивіться бінокль, флаг ДНР висить на цьому. Для бліндажа? Так. Для якого бліндажа? Піку. О! Делают для начала коридор. Они, получается как, они начинают типа штурмовать в одном месте, чтобы другая группа прошла в каком-то другом месте. Угу. Ну так. И ночью так тоже. Угу. Днем они что-то пытаются здесь прорваться, ближе к вечеру с судой, а потом ночью по правому флангу пытаются пройти. Це ви давно тут? Так, зі сторони ДНР постійно відбуваються провокації, обстріли з стрілецької зброї, з РПГ, з АГСів. Тобто сказати, що повне припинення такого ще не було. Угу. Раз там в добу, це мінімум те, що може бути обстріл, але такий великий. Да вже з дня почали снайпера працювати, з крупнокаліберного працювати. Ну і по наростаючій. Крупнокаліберні снайпера, ЗУшки. Інформація була і от танки, і крупнокаліберних. Да і працювали крупнокаліберні. Всякі. Просто не особо обращаєш увагу на те, що працює. Вони прицільно б'ють по кожній позиції. Прицільно обстріляли одну, прицільно обстріляли другу, прицільно обстріляли по третій. У них багато точок, і вони можуть з нескольких точок одразу б'ють по нескольким нашим позиціям. Ну, починають по-любому. Нам починають смисла немає. Даже ответку и то, я же говорю, даем не сразу. Иногда бывает такое, что по нам стреляют так, что люди голову высунуть не могут. А ответку не даем. То есть просто люди тупо прячутся и наблюдают. В ответку не стреляют. Что вы чувствовали вчера? Стреляли. Стреляли сильно и такие минометы, все-таки сильные стреляли, автоматы, пулеметы, ну стреляли. Все мы одинаковые, все украинцы, у всех у нас паспорта одинаковые, все. И все жили, все работали, все, ну как положено. Сейчас мы Украина, те сепаратисты. Рота проходила слаживание отделений, взводов и ротно-тактической группы второй роты морской пехоты. Были боевые стрельбы отделений, взводов, тактика, медицина. Сложнее всего, наверное, было найти общий язык между военнослужащими. Потому что у нас как бы часть контрактников, часть еще мобилизированных. Разная возрастная группа, разная. В этом плане было сложно. Но мы с этим тоже справились успешно.
Буквально декілька днів ми підрахуємо повністю і зробимо перерозподіл, але мова буде вестися в рази збільшення заробітної платні особового складу. Я переконаний в тому, що військовослужбовець строкової служби, який підписав перший контракт, має отримати мінімум в 2-2,5 рази більше, чим він отримує сьогодні. Тоді, коли ми збільшимо кількість грошового забезпечення, ми і збільшимо тих людей, кількість людей, які мають бойовий досвід, які вже воювали, вони прибули додому, відпочили, багато з них готові повертатися обратно на фронт, захищати свою країну, але вони хотіли би, щоб і їх родини були захищеними. Нам сьогодні не треба боятися змін, які є на Східному фронті. Нам треба вірити в наші Збройні Сили України, які стали зовсім іншими. Ситуація міняється кожного дня, але ми готові на ті виклики, які сьогодні там відбуваються. Паніка про те, що хтось щось захопив, я прошу всіх засобів масової інформації. Не треба ту паніку розповсюджувати серед людей, тому що вона не відповідає дійсності. Я прошу звертатися з усіма тими питаннями до прес-служби Міністерства оборони, де ви в будь-який час отримаєте вичерпну інформацію, правдиву інформацію. Нам нема чого ховати. Мене назначили связистом. Работая там, я неоднократно видел прибывающих военных Российской Федерации и русскую технику. Признаюсь, я поверил в русскую пропаганду и был верным идеям русского мира. Но через несколько месяцев я стал разочаровываться. Приезжающие русские военные относились к нам как к скоту. Нам не платили жалования. Всего несколько раз выдавали пайки. Солдаты Российской Федерации начали беспредельничать. Я понял, что суд русского мира – хаос и война. Я раскаиваюсь в том, что помогал боевикам. Призываю всех луганчан заканчивать все это. Это не наша война. Від імені нашого військового колективу хочу привітати весь український народ, глядачів каналу, наступаючим новим роком. Нехай він буде, дійсно, яка от карпатські мульфари буде переломним, нехай буде переломним у позитивний бік, от, на користь України. Ну що, щастя всім, здоров'я, в новому році.
Воєнна доктрина, антикорупційна програма, наближення до стандартів НАТО та підвищення ударних спроможностей війська. Міністерство оборони відзвітувало про результати реформи системи національної безпеки і оборони за рік. Разом з тим, у відомстві окреслили і ключові напрямки подальшого реформування Міністерства оборони. Спільно з іноземними експертами завершується опрацювання стратегічного оборонного бюлетеню України як програмної основи розвитку Збройних сил та інших військових формувань. Проведена оптимізацію структури Міністерства оборони та Генерального штабу відповідності до стандартів НАТО. Затверджено новий військово-адміністративний поділ України. В умовах особливого періоду нарощено бойовий потенціал та створення необхідного групування Збройних сил на загрозливих напрямках. З урахуванням потреб АТО та відсічі можливій широкомасштабній агресії побудована принципово нова система управління. Триває нарощування бойового складу сухопутних військ, підвищення ударних спроможностей високомобільних десантних військ та створення сил спеціальних операцій. Значних змін зазнала система підготовки військ. Сьогодні вона включає індивідуальну підготовку всього призваного за мобілізацію особового складу та бойове злагодження підрозділів. Також оборонне відомство вперше і поки що єдине серед центральних органів виконавчої влади ввело в дію антикорупційну програму на 2015-2017 роки. Для просування реформ у матеріально-технічному забезпеченні створена Раду реформ. Серед інших досягнень – це проведення електронних торгів, завдяки яким на кожній державній закупівлі зекономлено суттєві бюджетні кошти, розробка понад трьох десятків технічних умов предметів речового забезпечення за стандартами НАТО, створення, за прикладом США, Центру розвитку та супроводження матеріально-технічного забезпечення Збройних сил України та проведення експерименту з харчуванням. Зазначених заходів є дуже важливими в контексті наближення української армії до стандартів НАТО. Ключовими напрямками подальшого реформування Міністерства оборони є створення єдиних систем логістики, комплектування персоналом, резервістами, оновлення систем підготовки військових фахівців. Із 1 січня нового року запрацювала зона вільної торгівлі між Україною та Євросоюзом. Результатами запровадження ЗВТ має стати тісна економічна інтеграція, створення практично таких же умов для торгівлі між Україною та ЄС, що діють всередині Союзу. ЗВТ має покращити інвестиційний клімат в Україні та зробити правила ведення бізнесу більш прозорішими, кажуть експерти. До переваг запровадження зони вільної торгівлі вони також відносять збільшення вибору, підвищення безпечності та якості товарів, зниження цін для українських споживачів, доступ українських підприємств, крім ринку ЄС, до ринків третіх країн у зв'язку з переходом на прийняті в усьому світі стандарти. Однак, додають, з іншого боку, полегшений доступ імпорту високоякісних товарів і послуг з ЄС в Україну створює додаткову конкуренцію українським виробникам. Нагадаємо, що політичну частину угоди Україна-ЄС підписали 21 березня 2014 року, економічну – 27 червня того ж року, а 16 вересня 2014 року угода про асоціацію була одночасно ратифікована Верховною Радою та Європейським парламентом. Найбільші ризики, звичайно, для сільського господарства, на мою думку, і я думаю, що уряд незначною мірою підготувався до цього, що не треба було виторговувати і пояснювати певні преференції, пільги для певних видів наших товарів, які можуть не пройти сертифікацію ліцензування або умови, скажімо, які виставляє Європейський Союз. По багатьох речах, я думаю, що вже для багатьох виробників російський ринок або замінений іншими ринками, не обов'язково європейськими, значить, або шукається заміна. Тобто я не бачу, ну, скажімо, такої катастрофи, тому що все-таки, коли критикували, що треба було з минулого року починати, я думаю, що ця критика несправедлива, все-таки 15-й рік буде дуже важливий як рік такої підготовки. І дуже багато якби розумних людей, ну ті роботодавці, які розуміють ризики, вони шукали зміну ринків. Тому я не думаю, що це, наприклад, ну серйозно вдарить про українську економіку. Це точно вдарить по певних виробництвах, які не готові
які не пройшли переобладнання і відповідно не підготувалися до такої зміни. Але ну це ризик несерйозний, який там може там остаточно ввалити економіку і так далі. Я думаю, що є більш серйозніші ризики, чим, скажімо, наша готовність до переходу на зону вільної торгівлі. Сложно будет всем, кто не умеет качественно изготовлять продукцию, которая бы соответствовала международным ценам, международным стандартам. Думаю, что здесь нам нужно думать не столько об экспорте на западный рынок, сколько об экспорте на восточный рынок в страны Азии и Африки, потому что надеяться на то, что нашу продукцию будут покупать в Европе, может только алкогольная промышленность и та, что делает еду, то есть производство пищи, кондитеры, вот производство продовольствия. Там все-таки продовольствие у нас более-менее нормальное. Ну, возможно, сырье будут брать, это как бы отдельная статья. Но если мы говорим о продукции конечного потребителя, то вряд ли она готова для европейского потребителя. Ну, разве что, опять же, то, что можно съесть, может быть, выкурить и выпить. Всем остальным придется искать рынки в Азии и Африке. С другой стороны, на украинский рынок, конечно, придут европейские товары, и наши перестанут брать окончательно. Ну, это рискованно в такой же степени, как учить ребенка плавать тем, что его бросают в речку посреди реки. Выплыл, значит, молодец. Не выплыл, значит, так тому і бути. Тобто операція рискована, але без цього нікуди не діться. Кожній медалі є дві сторони. Звичайно, буде більш жорстка конкуренція. Але що таке конкуренція? Це стимул для виробництва. Якщо у нашого парламенту хватить глузду змінити податкове законодавство і зробити нормальні умови господарювання, я впевнений, що ці міри дадуть додатковий поштовх виходу нашої економіки на світові стандарти. Так що в якийсь перехідний період, я думаю, будуть проблеми. Але це просто буде новий стандарт. Я впевнений, що наші виробники зможуть в тих нішах, які в нас історично склалися, абсолютно спокійно конкурувати. Більше того, я звертаю вашу увагу, що ну, ми ж повинні подивитися на інші країни, які біля нас. От саме яскравий приклад – це Словакія. Не Чехія, а саме Словакія. Тобто, з радянських часів в Словакії не було машинобудівного комплексу потужного. Але вступивши в ЄС, відкривши ринки, вони змогли навпаки перетворити це в свою конкурентну перевагу. Я будемо надіятися, що ми теж перетворимо це в конкурентну перевагу, а не в конкурентну поразку. Санкції проти Росії, можливо, стимулюватимуть нас? Ні, санкції проти Росії нас не дуже стимулюватимуть. Це історично наші ринки, але Росія агресор, і ми повинні зрозуміти, що ми не повинні розглядати розвиток нашої економіки через призму інтересів Росії. Це безперспективно, розумієте? А от ринок ЄС, який, вибачте мене, налічує, дай Боже пам'яті, 10 трильйонів доларів, да? ВВП. Це те, куди ми повинні. Ми ж хотіли цього. Ми повинні до цього рухатись. Ще раз хочу сказати, нема ніякого апокаліпсису. Знаєте, є просто це виклик. Кожен виклик можна перетворити як поразку, так і перемогу. Ми будемо мати економіку з більш високим рівнем конкурентоздатності. Більше того, ми будемо мати збільшення і потіку як імпорту, так і експорту товарів з боку і з боку Європейського Союзу. Ми при цьому приведемо свої економічні можливості до стандартів європейських. От. Тому я думаю, що це абсолютно позитивний момент. Одночасно із виходом на ринки ЄС свої двері перед українськими виробниками зачинила Росія, наразі для сільськогосподарської продукції. Запровадження зони вільної торгівлі між Україною та ЄС, на думку Російської Федерації, несе загрози для її ринку. У відповідь Верховна Рада України прийняла закон, яким дала Кабінету міністрів дозвіл запровадити з 1 січня 2016 року дзеркальні санкції проти Росії. Відповідний документ підтримав 291 народний депутат. Це не перший рішення Російської Федерації, а системний тиск Росії протягом останніх 10 років на Україну з єдиною метою – не дати можливості українській економіці розвиватися, заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Тож, економічні санкції у відповідь – це цілком природня реакція України. Ми маємо розуміти, що нам потрібно переорієнтовуватись не тільки на ринки Європи, на ринки Азії, на ринки, в тому числі, африканських країн. І ці ринки, вони є дуже великі, бо український експорт, він сьогодні є трохи більше, ніж 40 мільярдів доларів. В масштабах світової економіки це абсолютно нічого. Тобто для нас світові ринки, вони є абсолютно безмежні. Це все залежить тільки від тієї політики, яку проводить уряд. Бо недостатньо підписати угоду про асоціацію з Євросоюзом, недостатньо підписати угоди про вільну торгівлю
з різними країнами, бо це надає нам можливості, продавати наші товари за кордон з мінімальними витратами, але для того, щоб щось продавати, спочатку це щось потрібно виробляти. А от з цим у нас дуже великі проблеми, бо у нас повний занепад виробництва, у нас відсутність адекватної промислової інвестиційної політики з боку уряду, і по суті парламент самостійно намагається реалізовувати ті законодавчі ініціативи і виконувати навіть невластиві собі функції для того, щоб взагалі хоч трохи рятувати українське виробництво і хоч трохи створювати умови для його розвитку. Бо насправді українській промисловості сьогодні потрібен комплекс заходів, який полягає від здешевлення кредитів, як це роблять інші країни. Тому ми створюємо, ініціювали і вже прийняли в першому читанні законопроект про експортно-кредитне агентство, щоб давати дешевші кредити українським виробникам, експортерам, малому бізнесу, для того, щоб вони свою продукцію за кордон могли поставляти, щоб вона була конкурентноздатною. Це такі механізми залучення інвестицій, як державне приватне партнерство, як індустріальні парки. Бо кожна країна світу конкурує за інвестиції, за робочі місця, за податки, які мають сплачуватися в країні. Тому, на жаль, сьогодні Україна в цій боротьбі програє. Тому для того, щоб скористатися перевагами вільної торгівлі і вийти на інші ринки, ми сьогодні зобов'язані підтримати українського виробника. На жаль, той бюджет та податкова реформа, чи навіть реформа, її вже не можна назвати, зміни до податкового кодексу, які сьогодні пропонує уряд, вони ситуацію якісно не змінюють. Вони просто продовжують ту траєкторію економічного занепаду, який є, і не виконують двох головних функцій. Це функції стимулювання споживчого попиту за рахунок підвищення соціальних стандартів і з одночасним зниженням податків це дасть виведення економіки з тіні. Тобто дати людям вільно дихати і підтримати сьогодні купівельну спроможність громадян. А друга функція – це інвестиційний розвиток, це закладання сьогодні фундаменту завтрашнього економічного розвитку. Бо якщо ми сьогодні не посіємо, не буде врожаю, який ми зможемо завтра збирати. Частка нашого російського ринку, вона і так вже критично знизилась, тому це безумовно, це буде додатковий удар, але знов таки я кажу, що це ж не є сюрпризом, да? Тобто це абсолютно зрозуміло, тому сьогодні роль Міністерства економіки, роль Кабінету міністрів – робити антикризову програму підтримки машинобудівних підприємств, підтримки харчопереробних підприємств, інших підприємств, які в тому числі мали російські ринки. Деякі з цих підприємств взагалі були повністю орієнтовані на російські ринки, і в тому нема жодної їх вини, розумієте? Тобто уряд зобов'язаний цим підприємствам допомогти, бо це є в інтересах уряду – зібрати податки, ті, які закладені в бюджеті принаймні, і мати соціальні виплати для населення. Тому я ще раз кажу, що з точки зору уряду мають бути зроблені речі щодо стимулювання вітчизняного виробництва, здешевлення кредитів, зниження податків для тих виробників, які роблять нові інвестиції, або інвестиційний кредит, або звільнення прибутку від реінвестування. Це стимулювання експорту на ринки Африки, на ринки Європи, на ринки Азії, на ті ринки, які сьогодні для України є безмежними, вони є відкритими, і ми маємо користатися тими можливостями, які нам надають інші закордонні партнери. Ми не маємо просто йти лоб в лоб з Росією, бо тут ситуація зрозуміла. Я ж кажу, треба робити висновки, виходити на нові ринки, але для того потрібна політика уряду спрямована на підтримку українського виробника. Одне з ключових завдань на рік – демонополізувати ринок газу і створити умови, аби жоден із учасників ринку не зловживав своїм монопольним положенням. Цього року Міненерго працюватиме над реструктуризацією ринку газу, зокрема НАК «Нафтогаз України», та створенням відповідної нормативно-правової бази. Адже нині «Нафтогаз» контролює приблизно 75% видобутку українського газу, здійснює придбання 100% природного газу у Росії, володіє акціями 40 регіональних газорозподільчих компаній України і є одним з найбільших постачальників природного газу. Це близько 74% для кінцевих споживачів. Нині Міненерго виступає за передачу під свій контроль державних компаній монополій на ринку транспортування енергоресурсів, а решту – до управління Міністерства економічного розвитку. Очікується, що таке переформатування забезпечить прозорість ринку газу в Україні. Яка ключова стратегія міністерства? Насамперед, наше бачення, наша місія полягає в тому, що ми прагнемо демонополізувати ринок. Ми розуміємо, що ключовий виклик на ринку на сьогоднішній день – це існування монополій. І саме монополії, і зловживання монопольним положенням призводить до викривлення ринку і до втрат фактичної компанії, до відсутності захищеності кінцевих споживачів. Ми готові взяти на себе політичну відповідальність на перетворення негнучких, неефективних
держмонополії на незалежні прозорі компанії-оператори. От як виглядає приблизна схема, як ми бачимо майбутнє, фактично розподіл ключових активів не лише в газовій сфері, а в енергетичній сфері. Під Міністерством енерговугілля повинно залишитися транспортування та зберігання природного газу, через Укртрансгаз, транспортування нафти через Укртранснафту і транспортування електроенергії Укренерго. Ми категорично проти того, щоб ПАТ «Укртрансгаз» залишався оператором газотранспортної системи, якщо ми кажемо про новий прозорий ринок. Ми розуміємо, що таке ПАТ «Укртрансгаз». І ми розуміємо, що оператор газотранспортної системи в справжній європейській системі – це самостійно діючий суб'єкт, який повністю відповідає за свою господарську діяльність, повністю відповідає за те, що відбувається в своїй газотранспортній системі, і основне є конкурентним учасником ринку. Тобто він проводить всі комерційні процеси, залучає інвесторів, проводить правильну політику щодо бізнесу та інше. Тому пропозиція була створити окреме підприємство, яке було, до речі, це було записано в розпорядженні Кабінету міністрів, магістральні газопроводи України. Магістральні газопроводи України мають знаходитися, на наш погляд, під фондом держмайна. Чесно кажучи, мені особисто чи то фонд держмайна, чи то інший якийсь орган не має великого значення. Я розмовляла з представниками Європейської комісії, для них має значення, під яким органом знаходиться оператор ГТС. Як я розумію, це не має бути орган, який має суттєві повноваження щодо управління ринком. Я не знаю, чому. Мені здається, по європейським директивам це не заборонено, я погоджуюсь, але є якась позиція міжнародних партнерів, вони не довіряють. Крім корпоративного управління окремої компанії, що ми пропонуємо? Ми пропонуємо також, щоб... Тому що наша ціль – це не просто створити якусь компанію, яка буде працювати як зараз. Наша ціль – зробити структурні зміни. І структурні зміни, на наш погляд, може бути зроблені тільки тоді, коли прийдуть іноземні інвестори. Ми не уявляємо іноземного інвестора, який захоче купити частку в ПАТ «Укртрансгаз». Ну, я не знаю. Я чесно кажучи, не уявляю таку людину, яка хоче це зробити. Розуміння того, що не міністерства мають регулювати ринок. Міністерства вони визначають і впроваджують державну політику. Це їхня основна функція. Проводити моніторинг ринків, контролювати гравців на ринках має регулятор. І основне наше завдання зараз – це також зробити так, щоб Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг стала дійсно незалежним від там, політичного або олігархічного інтересу органом, незалежна і компетентна комісія. Саме вона буде втручатися, коли необхідно, карати, якщо будуть зловживання, і, скажімо так, наглядати над тим, щоб на ринку існувала конкуренція, щоб оператори працювали належним чином. Оператори як газотранспортних мереж, так або сховищ, так і оператори розподільчих мереж. Треба ж пам'ятати про ціль цієї реформи. Ціль реформи не просто перебудувати ринок під нову архітектуру, так? А ціль – це допомогти споживачу. Якщо в європейських столицях споживач має щонайменше 6-7 пропозицій від постачальників, а в окремих містах і більше, в Берліні, наприклад, понад 100 пропозицій від постачальників, чому це нереально в Україні? Це має стати реальністю в Україні. Коли ти можеш за 10 робочих днів, умовно кажучи, за 2 тижні змінити собі постачальника і заощадити за рахунок цього, або отримати додаткову послугу. 2015-й став роком випробувань соціально-економічною кризою на тлі підвищення комунальних тарифів і падіння гривні. При цьому прогнозується, що 2016-й рік ознаменується продовженням гучних корупційних скандалів. Тому в експертному середовищі заговорили про можливість дострокових парламентських виборів цього року. Називають кілька причин. Серед найпоширеніших – те, що усі обіцяні реформи, крім реформи поліції, не йдуть, навіть попри готовність суспільства до непопулярних рішень і фінансові вливання іноземних донорів. За рік уряд так і не зміг закласти основи для більшості реформ. Суспільно-економічна ситуація в країні погіршується, а правляча коаліція продовжує тріщати по швах. Майже кожне голосування опиняється під загрозою зриву. Варто пригадати хоча б прийняття податкових
Податкового кодексу та бюджету. Самі народні обранці зізнаються, що дійти згоди стає і справді все складніше, а тому про можливість перевиборів говорять все частіше і вони. Щоправда, поки розходяться в датах – весна чи осінь. Є реальні факти, действия, а есть то, что создается мнение общественное. Да? У нас очень легко критиковать парламент, потому что наша работа на виду. Если бы стояли бы видеокамеры, так как они стоят в зале, в кабинете президента, в кабинетах министров, да, и постоянно бы шла трансляция в YouTube, то я хочу сказать, что я думаю, что парламент был бы не на первом месте среди тех, кому можно предъявлять вопросы в этой стране. Поэтому проблема парламента, или его, и не только проблема, его и достижения, это полная открытость его работы. Комитеты, приходите на комитеты. Здание Верховной Рады, заседание – читайте. Хотите участвовать в законотворчестве, все проекты законов на сайт Верховной Рады, пожалуйста, заходите, читайте. Предлагайте. Есть 422 депутата, 12 тысяч помощников. Пожалуйста, мы открыты к предложениям. Есть предложение к закону, придите, подскажите. Но эффективность работы парламента, естественно, зависит от эффективности выбора украинских граждан. Кого они избрали в парламент, так этот парламент и работает. Если избрали депутата, который может позволить себе через 3 дня после визита Байдена выносить премьер-министра с трибуны, а этому хлопает значительная часть его избирателей, ну, значит, такой у нас парламент, значит, такая его цена. Если есть депутаты, которые могут драться в зале парламента, обзываться и так далее, значит, это такие избиратели захотели, чтобы такие депутаты были в Верховной Раде. Розмови про перевибори – це змушення парламент відразу, як правильно сказати, народ мусить казати парламентарям, ви мусите працювати, мусите давати результат. Тому що як тільки починаються розмови про перевибори, що починають робити парламентарі передвиборчу агітацію? Всі забувають про свої обов'язки, про те, що потрібно виконати ті, власне, обіцянки, які були зроблені, а починають давати нові обіцянки, які хочуть почути люди. І це не завжди те, що потрібно сьогодні країні. Так от парламент мусить працювати і відпрацьовувати ті гроші, власне, які були вкладені в передвиборчу кампанію. А до тих пір, поки у нас не буде прозорої системи і незалежних, неолігархічних ЗМІ, коли зможуть приходити в парламент професійні незалежні люди. А власне для цього потрібно ще прийняти цілу низку законів, які би дозволили новим політичним силам, не політичним проектам під того чи іншого олігарха, під ту чи іншу олігархічну групу, а реальним політичним силам, тим ветеранам, які мають повернутися з зони АТО, абілітуватися до нашого суспільства і будувати такі політичні сили, які знизу будуть моральними, професійними людьми, заповнювати не тільки парламент. Весною 2016 року із політичних, організаційних і світоглядних причин нема ресурсу і бажання політичних партій йти в 2016 році на перевибори. Поки що ще суспільство аж не наскільки активно придавлює те, щоб Верховна Рада перезавантажилась. Більше того, місцеві вибори і теперішні рейтингові показники говорять про те, що низка партій, навіть радикально протестуючих, значить, не готова йти на ці вибори. Тобто я думаю, що реальна тема перевиборів актуалізується з весни 2017 року. Мій прогноз, що весна 2017, можливо, осінь 2017 – це більш реалістичні дати для перевиборів. 16-й рік все рівно буде таким перехідним роком, коли хто збирається силами, хто створює нові політичні проекти, значить, хтось там аналізує ситуацію і так далі. А поки що, думаю, це нереально. Ну, криза досить серйозна і політична. Я думаю, що на весна починається цей процес, осінню, можливо, він закінчиться. В парламенті про це всі говорять. Вже говорять, по якій системі будуть, вже дехто навіть готується до тої самої мажоритарки, яка була. В нашій країні, я вам скажу, секрет відкрию, дешевше 10 років підряд, кожних 2 роки робити вибори, ніж 1 рік тримати Яценюка при владі. Просто, є звичайні цифри, дивіться, скільки коштують вибори в країні. Да? От є певна сума, фіксована, там плюс-мінус від девальвації гривні і так далі, все залежить. І подивіться, скільки втрачає уряд Яценюка за рік. Ну, нам дешевше. І ми переситимо все суспільство і наберемо 226 нормальних, адекватних людей, які змінять законодавство, які підійдуть системно до зміни Конституції. Мізерні навесні. Чому? Ситуація така, що, в принципі, ніхто не готовий до цих виборів.
мінімально, або скажімо так, мінімально можливий це осінь наступного року, це мінімально можливий. І то в разі, якщо ситуація буде погіршуватися, а не буде покращуватися в економіці. Якщо ситуація в економіці буде покращуватися, хоч капельку вона буде додавати позитивах, то їх тоді взагалі не буде. В Україні вчергове стартував процес судової реформи, однак цього разу йдеться про зміну правосуддя шляхом внесення змін до основного закону. Верховна Рада включила до порядку денного сесії відповідний законопроєкт та направила його до Конституційного суду України. Нагадаємо, що судова реформа є другою з трьох складових змін до Конституції поряд з децентралізацією та питанням прав людини. Відповідний проєкт змін щодо правосуддя Конституційна комісія затвердила ще 4 вересня, а в жовтні його схвалила Венеціанська комісія. Основними цілями реформи є деполітизація судової системи та забезпечення її незалежності. Мета цього законопроекту – це закласти підвалини всеохоплюючої судової реформи. Ми розуміємо, що Конституція – це як основний закон, якраз той нормативний документ, який закладає принципи підвалини для будь-яких державних інститутів. І інститут правосуддя в цілому, тому що ми кажемо не тільки про реформу судової системи, ми кажемо про реформу сфери правосуддя. Він свої корені має саме в Конституції. І ми реформуємо не тільки судову систему, ми реформуємо і прокуратуру, ми реформуємо і адвокатуру, закладаючи саме в зміни до Конституції принципові речі, які мають визначити напрямок розвитку цих інститутів на роки вперед. В частині судової системи в нас є два головних принципи. Це, по-перше, незалежність, по-друге, відповідальність. Тому що незалежність завжди має балансуватися відповідальністю для того, щоб ця незалежність не перетворювалася в незалежність від закону. Так судді мають незалежними бути, і ніякі політичні і інші державні органи, відповідно до принципу поділу влад, не мають здійснювати вплив на судову гілку влади. Але це не означає, що судова система має бути непідзвітною нікому, непідконтрольна нікому і не має звітувати перед суспільством за те, що відбувається всередині судової системи. Тому мета цього законопроекту – не просто зробити суд незалежним, а зробити його ще й відповідальним. Коли ми кажемо про незалежність, є декілька інститутів, які мають звільнити суддів від політичного впливу, звільнити суд від політичного впливу. По-друге, Верховна Рада, як найбільш політичний з усіх державних органів, за своєю природою він такий, виключається з цього процесу. Суддя має призначатися виключно по конкурсу, і здійснювати це призначення має, по суті, незалежний орган системи правосуддя, Вища Рада правосуддя. А президент вже лише легалізує своїм указом те рішення, яке приймається на рівні ВРП. Проєкт змін – це всього-навсього шанс. Шанс на досягнення справедливого правосуддя через три речі. Тобто цей проєкт відкриває можливості для усунення політичних впливів, для спрощення судової системи і для суттєвого оновлення суддівського корпусу. Якщо ці три речі буде досягнуто через відповідні зміни до законодавства, які повинні послідувати після змін до Конституції, чи одночасно, навіть краще, якщо це буде одночасно, то я думаю, що в перспективі ми можемо досягнути дуже гарного результату. Щодо усунення політичних впливів, то проєкт передбачає позбавлення і парламенту, і президента можливості втручатися в розвиток кар'єри судді і в прийняття рішень щодо звільнення суддів. Залишається тільки одна функція за президентом – це наділення своїм указом повноважень судді того, кого добрала Вища Рада правосуддя. А саме так цей орган називається в проєкті змін. Фактично це Вища Рада юстиції, але з усім з іншими з більшим обсягом повноважень і з дещо іншим складом. Друге – це спрощення судової системи. Проєкт змін дає можливості перейти нарешті до трихланкової судової системи, трирівної. Я нагадую, що у нас сьогодні цілих 4 рівні – це місцеві суди, апеляційні, вищі спеціалізовані суди і Верховний суд. І от в більшості європейських країн функції касаційної інстанції виконує не 4 суди, як у нас, а один, ну максимум 2 суди. Це дасть можливість прискорити вирішення справи, тобто вона не буде гуляти між інстанціями, між 4 різними інстанціями. Щодо оновлення суддівського корпусу, проєкт передбачає низку можливостей. По-перше, це оцінювання всіх суддів, які діючі, за 3 критеріями. Перше – це
компетентність, яке включає не тільки знання, а й певні особисті якості. Друге – це доброчесність. Третє – це етичність поведінки, дотримання правил професійної етики. І також проєкт передбачає, що у випадку реорганізації судів, а я думаю, що у зв'язку з переходом до триланкової системи нам доведеться реорганізувати оцей особливо вищий рівень, у зв'язку з цим будуть оголошені, мають бути оголошені конкурси на посади в нові суди, і судді, які бажають взяти участь у цих конкурсах, так само, як і люди з поза меж судової системи, фахівці, які відповідають відповідним критеріям, вони матимуть можливість потрапити в судову систему. Кар'єра судді, його професійний ріст, включаючи як призначення, притягнення до відповідальності, так і звільнення, не буде залежати від можновладців. Усіх рівнів і усіх гілок влади не буде залежати. Це те, що є сьогодні. Тому що і кандидат на посаду судді, та, власне, і суддя в значній мірі все ще залишається залежним від волі конкретних осіб. Зміни до Конституції вилучають таку можливість впливати на кар'єру судді, на його професійний ріст, оскільки всі ці відносини стають предметом регулювання спеціального органу, який створюється в переважній частині із числа суддів, які не є політиками і які не володіють ніякими владними повноваженнями, окрім того, щоб забезпечувати справедливий добір і професійну оцінку діяльності судді. В Україні триває атестаційна перевірка співробітників МВС. На сьогодні комісія по відбору працівників Національної поліції України прийняла рішення вже щодо майже 5 тисяч з 13,5 тисяч співробітників колишньої міліції. Наразі майже 3,5 тисячі отримали позитивну оцінку, а от трохи більше, ніж 500 осіб рекомендовано звільнити з правоохоронних органів у зв'язку із невідповідністю посаді. Набір до лав Національної поліції здійснює Центр рекрутингу до Національної поліції. Сама атестаційна комісія складається частково із працівників центрального апарату Нацполіції та патрульних поліцейських, а також представників громадянського суспільства, в тому числі учасників Автомайдану, народних депутатів та міжнародних експертів. В принципі, атестація створена для того, атестаційна комісія, для того, щоб не тільки звільнити осіб поліцейських, які не можуть подальшому проходити службу Національної поліції, а так само виявити тих достойних, які мають можливості і професійні здібності для заняття керівних посад в органах Національної поліції. З боку керівництва Національної поліції, МВС чи з будь-якого боку немає жодного впливу. Просто демократичне розгляд матеріалів, демократичне голосування і прийняття відповідного рішення. Кожен поліцейський, який, стосовно якого прийнято рішення щодо звільнення з органів поліції чи звільнення з посади, має право, як у нас демократичне суспільство, у нас демократична країна, має право подати апеляційну скаргу до апеляційних атестаційних комісій. Вони створені, вони вже активно працюють і скарги надходять. Експерти та громадські діячі об'єднали в єдину базу дані про Україну у глобальних рейтингах. У базі представлені ключові міжнародні індекси та рейтинги, у яких присутня Україна, а також поточні позиції країни та тенденції у порівнянні із попередніми роками. Дані, зокрема, формують сприйняття нашої держави у міжнародній спільноті. У цьому контексті Україна зараз знаходиться поряд із Сейшельськими островами, Азербайджаном, Вірменією та Колумбією. Не тішать і показники у категорії корупція. Якщо говорити про суспільні рейтинги, то очікування наші полягають в тому, що ми повинні би були мати ніби високий показник за суспільними рейтингами через те, що ми з вами розуміємо, будучи всередині українського контексту, що суспільство – це якраз найпросунутіша частина України як країни, і відповідно це би означало, що ця просунутість мала би знайти якесь відображення в рейтингах. Насправді не зовсім так, з тої причини, що рейтинги
в той чи інший спосіб скорше міряють не стан суспільства, який заміряти є складно, тому що тоді би треба було робити складні достатньо дослідження цінностей чи культури, як замірюють, яким чином суспільство впливає на ключові інститути. І якщо ми говоримо про інститути, то тут ситуація стає відчутно гіршою, тому що це якраз те, чого українське суспільство не навчилося робити. Українське суспільство навчилося протидіяти інститутам, які йому не подобаються, але українське суспільство ще не навчилося створювати ті інститути, які будуть подобатися. І відповідно те, що ми маємо в навіть суспільній частині, ми маємо падіння України в ключових рейтингах, яке означає або принаймні не зростання, що абсолютно зрозуміло, тому що те, що зробив Майдан, те, що зробила ця криза, він практично розхитав систему. І з одного боку, внаслідок кризи стається погіршення показників, з іншого боку, відкривається вікно можливостей для покращення. Попередні ситуації, які ми мали подібні, це 91-й рік, 98-й рік, 2004-й рік, а кожного разу, коли відкривалося таке вікно можливостей, ми ним не користалися. Ми виходимо в ситуацію, коли падіння України в рейтингах є достатньо сталим. І в залежності від того, як зараз будуть реалізовуватися реформи, ми через якийсь час або побачимо зростання, або якщо ця криза залишиться і перетвориться на нову норму, ми знову ж таки побачимо застигання і подальше падіння. Все дуже погано, і це показують рейтинги. Ми знаходимося в частині світу, яка визначає тотально корумповані держави, де корупція є не винятком, а правилом. Я оптиміст, чому ми не показали зростання після революції в рейтингах? Тому що сама методологія Тяєвського рейтингу визначає певну затримку. Тому ми в 2016 році будемо мати рейтинг TI за 15 рік. І в цьому плані я оптиміст, тому що фактично всі ті реформи, які були в антикорупційному полі зроблені, дякуючи журналістам, громадським активістам, вони були зроблені в цьому році. Закони були прийняті в кінці минулого року, я перепрошую, а імплементовані, створені інституції. Ми вчимось створювати інституції, які нам подобаються, в цьому році. Я думаю, що тренд до зростання, хай це буде там не 20 позицій, це буде 5-6 позицій, ми побачимо за результатами 2015 року. Але показником для по тому, чи вдалося нам, ми побачимо за результатами 2016 року. Ключовою причиною негативного сприйняття нас в рейтингу TI полягала в одній фразі – відсутність покарання за корупційні злочини. Реформи, які робилися в антикорупційному сегменті, були направлені на подолання саме цієї проблеми. Проте навіть якщо нам вдасться ідеально усунути цю проблему, зарегульованість процедур в бізнесі, складність реєстрації, складність нормативного поля не дасть нам вирватися значно вперед. Тобто навіть ідеальні реформи в правоохоронній системі, в судовій системі, без дерегуляції бізнесу, без спрощення реєстраційних процедур не дасть нам вирватися в країни, де корупція стала винятком. Проте я оптиміст, я переконаний, що в цій частині ми посунемося значно вперед в найближчі 2 роки. Вже рік в Україні діє проєкт «Free Crimea». Його учасники кажуть, поки ми боремося за Крим, він залишається нашим. І ця боротьба є тим ланцюжком, який нас з'єднує. Учасники проєкту за цей час підготували 30 інфографік, 2 інтерактивні карти, 25 випусків моніторингу ситуації із дотриманням прав людини і економічної ситуації, а також організували 3 благодійні акції для допомоги переселенцям, що проживають у кримському будинку. Величезного прогресу вдалося досягти саме завдяки діям громадських активістів та експертів, як в Україні, так і на міжнародному рівні. Експерти кажуть, підсумки ситуації з кримським питанням на міжнародному рівні також подають певні надії. Головне завдання України – не допустити перетворення Криму на заморожений конфлікт. В той же час, зазначають експерти, тривожним фактом залишається надто пасивна позиція держави і частково суспільства щодо вирішення кримського питання. Це проявляється у багатьох сферах – від зволікання із запровадженням санкцій проти Російської Федерації до прийняття нормативно-правових актів, які критично важливі для вирішення проблем українських громадян у Криму. Несмотря на те, що із всіх прикладів окупації території стран, столкнувшись з російською агресією,
Бо головно проблема характеру. Ми зробили на 10 шагів більше, ніж хтось інший. Ми отримали перше рішення Європейського суду по правам людини ще до референдуму з Кримом. Ми отримали його в той же день, коли було подано заявлення. Це був виключно випадок по правилу 39. Ми змогли звернутися ще з трьома міжнародними і більше вже 100 на даний момент частними ісками проти Російської Федерації. Дальнейшая стратегия развития национального законодательства дала возможность сегодня привлекать к уголовной ответственности нарушителей на территории Крыма. Это, в свою очередь, дает возможность создать гарантии, хоть какие-то гарантии безопасности наших граждан и останавливать агрессию внутри Крыма. К сожалению, это не получается в полном объеме. Многие проводят действия абсолютно не юридические и не смотрят вообще. Многие чиновники, нарушители в Крыму проходят более жесткие действия. Но мы должны подчеркнуть, что даже в России сегодня говорят, Крым — это не Россия. Мы не хотим работать в Крыму, потому что там другие правила. Мы не хотим. Российский бизнесмен говорит, мы не хотим иметь отношение к этой территории, потому что мы не уверены в сохранности собственного имущества или в том, что мы сможем развить этот бизнес. Хорошо, что в Верховной Раде Украины есть межфракционное объединение «Крым». Плохо, что депутатов, которые входят в это межфракционное объединение, всего 10. А крымчан депутатов, хотя бы даже просто по происхождению, которые бы интересовались Крымом, и того меньше. Хорошо, что введены санкции, например, Соединенными Штатами Америки в отношении Российской Федерации. Но плохо то, что Украина присоединяется к этим санкциям после Соединенных Штатов Америки и Европейского Союза. Хорошо, что Европейский Союз ввел санкции против Российской Федерации, но плохо, что эти санкции в основном связаны с ситуацией на Донбассе и никак не связаны с Крымом. Ну или во всяком случае выглядит так, что не связано с Крымом. Здорово, что есть такой проект «Free Crimea», который возглавляет Тарас Березовец. Замечательно, что есть книга, написана, уже издана книга, которая стала одним из украинских бестселлеров про аннексию Крыма. Но плохо, что, например, на центральных украинских каналах теме Крыма практически вообще не уделяется внимания. И вот таких хорошо-плохо в отношении Крыма, на мой взгляд, сейчас вот где-то поровну в украинской ситуации. Что мы можем сделать как информационники? Что мы делаем уже на протяжении 2 лет как информационники? И Тарас со своим проектом «Free Crimea», и многие крымские журналисты рассказывают украинцам, напоминают о том, что Крым — это Украина. Чтобы украинцы не забывали о том, что Крым — это Украина. Что там живет свыше 2 миллионов украинских граждан. Своими заботами, своими ежедневными потребностями, с необходимостью, зачастую, да, с необходимостью было взять российский паспорт. Просто потому, что без российского паспорта там жить невозможно. Государственная служба по делам Автономной Республики Крым. Плохо, что назначение руководства проходило, этой службы проходило в закрытом кулуарном режиме. Хорошо, что появилось положение об этой службе, но плохо, опять-таки, мы не знаем, чем занимается сейчас эта служба. Наверное, хорошо, что есть много написано самых разных стратегий по деоккупации Крыма. Но плохо, что мы не знаем, что будет делать, действительно, каждый день будет делать государство. Вже вдруге Новий рік та Різдво ми зустрічаємо без героїв. У Національному музеї літератури вирізали з паперу 100 символічних янголів, аби ще раз згадати героїв Небесної Сотні, які віддали за нас своє життя під час подій Революції Гідності. Вони і досі тримають над нами небо. Організатор акції, громадський діяч, співачка і телеведуча Анжеліка Рудницька зібрала на Інститутській у столиці небайдужих, які розвісили паперових янголів на деревах, що стали свідками страшних подій у лютому 2014 року. Сотні янголів стали символами нашої пам'яті, найболючішої і найсвітлішої самопожертви Небесної Сотні. Цим відео ми завершуємо цей випуск і бажаємо вам, аби ваш янгол-охоронець завжди був поруч із вами.
На моїй виставці ми вирізали ангелів світла з гостями і вирішили їх розвісити на деревах на Інститутській і зробити таку тиху акцію пам'яті про Небесну Сотню. Ми про них пам'ятаємо, ми про них думаємо, нам досі боляче ходити по Інститутській, але нам треба ще світові і іншим людям показувати, що ми пам'ятаємо. І нехай це така тиха, спокійна, гарна акція, але ми їх пам'ятаємо і тоді, коли нам треба долати в країні всі наші проблеми. І це така естетична, мистецька акція, а ми продовжуємо боротися за ту країну, за яку вмерла Небесна Сотня. Хотів ще запитати, чому саме ангели? Ну, я розумію, що Небесна Сотня, чому саме от була така ідея? Я знаю, що діти допомагали вирізати. Так, ну тому що Небесна Сотня, звичайно, стала нашими ангелами, які тримають над нами небо, і інакше я їх просто не сприймаю. І їх жертва настільки була чистою, безкорисною, це була така самопожертва, ні з яким іншим символом вона в мене не асоціюється, окрім ангелів. От саме волонтери, меценати, ти як так були, і ви дуже багато уваги саме молодці. Ви приділяєте ситуації в Україні, саме Небесній Сотні, тому що відбувається в нашій державі. А чи взагалі зараз влада робить те, що повинна робити в повному обсязі? Чи приділяє вона увагу достатньо? Думаю, що влада ніколи не буде робити все те, що потрібно народу і державі. Але ми стали іншими, ми утворюється потужне громадянське суспільство. Нас стало набагато більше от за 25 років, які я займаюся протестними рухами. І мені приємно, що нас стає весь час більше, що люди не хочуть попускати владі багато яких речей. І нехай здається, що зміни не відбуваються радикальні, але вони все одно відбуваються. Якийсь поступ є, його не може не бути. Ми самі по собі бачимо, наскільки ми стаємо іншими. Тому я впевнена, що більш ми будемо згадувати, звертати увагу, рухатися, робити хороших справ, допомагати евакуйованим, допомагати вимушеним переселенцям, допомагати пораненим, сім'ям загиблих, то більше в світі буде добра і країна буде змінюватись. Тому що всі, хто стає на сторону світла, їх стає більше, і ця армія вона завжди буде перемагати темні сили, під яку б вони там, під який би прапор вони не ставали. Бо коли люди знають, що треба робити одне, а роблять інше, то навряд чи ми можемо назвати їх нашими прихильниками світла. Я оптимістка, тому я вважаю, що символом нового 2016 року має стати обов'язково любов. І ця любов повинна бути як маленька в кожного, яку треба ховати, там інтимна така любов, так і велика любов, якою ти готовий ділитися з найближчими, з усім світом. Тому от я бажаю нашій країні любові, примирення і перемоги світла над тьмою.